мріяла про блондина з голубими очима. І Бог почув моє маленьке прохання. Про жертовного, служачого, відданого Богові чоловіка з відкритим і повним любов'ю серцем до людей. Я мріяла, але завжди молилася, щоб Бог подарував чоловіка від себе. Знаю, що мрії збуваються, і ти в моєму житті цьому доказ. Перед Богом и всех собравшихся я обещаю любить тебя и заботиться о тебе. Я готов пройти с тобой рука об руку, и сердце к сердцу, всю жизнь. Дорогой Артур, Валечка, я объявляю вас мужем и женой перед Господом. Что если у вас на первом месте всегда будет Спаситель, то у вас всегда будет в доме порядок. Будут бури, не всегда будет все в розовом свете. И только с Господом можно перенести все тягости.